Світлодарськ Донецької області розташований на лінії зіткнення. Через постійні обстріли у 2015 році 6 тисяч осіб виїхали із рідного міста, можливо, назавжди залишивши свої домівки. У цьому ж таки 2015 році в січні з реактивних систем залпового вогню «Град» обстріляли міську лікарню. Всі були ми на роботі. Виходить так, що почався обстріл, у нас погибла медсестра, осколочне ранення, несовмістиме з життям. І пряме попадання в інфекцію. Інфекційне відділення, що знаходилося на території лікарні в окремому блоці, довелося перемістити у дитяче. Останнє ж взагалі перестало функціонувати. Лише кілька ліжок установили в терапевтичному відділенні. У лікарні після обстрілів довелося замінити вікна, а блок, де було інфекційне відділення, вирішили наразі не відновлювати. Надто дорого. Стало також неможливо годувати хворих. Питання ми больним не можемо предоставити за счет того, що у нас сильно пострадав пищеблок. Стекла були вибиті, вся, навіть не апаратура, всі печки, плити, посуда, все було украдено, знаєте, мародерство. Через декілька місяців хочуть відновити харчування хворих. Це завдання нелегке. Медики сподіваються на підтримку волонтерів. Пригадують часи, коли 10 місяців не отримували заробітної плати і трималися лише завдяки допомозі небайдужих. Наша волонтерська група, в ній до 10 чоловік всього. Але ми координуємо свої дії з багатьма структурами. Саме із організацією «Пліч-опліч», що 2,5 роки діє на території Донбасу, і познайомився Вадим Коржос. Волонтер, який вже давно мріяв допомогти своїм співвітчизникам. Власне, коли почались військові дії на Сході, тоді вже так більш очевидною стала наростати гуманітарна проблема. Різні благодійні організації, такі як Адвентистське агентство допомоги та розвитку, канадська організація «Партнери для інших» та українська «Пліч-опліч» об'єднали свої сили для допомоги потребуючим в Україні. Протягом тривалого часу ми говорили з Вадимом про можливість відправки контейнера сюди. А потім, через ситуацію, яка виникла на сході України, наші серця зрозуміли, що потреба загострилась. Отож, ми почали думати про те, що можемо зробити і як можемо допомогти людям там. Спільними зусиллями доставили до Світлодарської лікарні медикаменти, дезінфікуючі засоби, продукти харчування, які партнери для інших зібрали у Канаді. Особливо у лікарні дякували за медичні засоби, адже часто аптеки не завозять їх у Світлодарськ. Та за набори сухих супів. Це значно спростить приготування їжі, коли тут знову впровадять харчування хворих. У лікарні також є гостра потреба у апаратурі, тому що багато техніки пошкодилося під час обстрілів. Вікторія Михальчук, Олександр Федоров, Донбас, Вісті Надії.